Презентація буде стосуватися того, як власне, як того, як використовувати, де зберігати наші секрети і як власне ними розпоряджатися, тобто як користуватися. В даному випадку я розділив презентацію на такі три частини, чотири частини. Перші три частини будуть стосуватися власне сховищ зберігання. Це якби різні типи сховищ. Перший це нативний інструмент, який дозволяє шифрувати наші дані, Ansible Vault. Другий тип це Hashicorp Vault. Це якби різновид сервера, на якому ви можете зберігати. Він не залежить, так би мовити, від клауд-провайдера. Якщо ви користуєтесь ним, ви можете його встановити чи в клауд-провайдера, на інстансі, чи в себе в дата-центрі. Відповідно, якщо ви користуєтеся одним з клауд-провайдерів, там в випадку AWS, то можна використовувати і його інструменти. Ну, четвертий тип буде відноситися більше до того, як користуватися такими низькорівневими модулями, як Command і Shell. Коли ви будете витягувати ці секрети із сховищ. Так, перше сховище в нас відноситься Ansible Vault. І тут я перечислив основні якби команди, які дозволять вам швидко почати працювати з ним. В принципі, це можна почитати документацію, але наглядно хотів вам продемонструвати, які є. Це Create, View, Edit, Encrypt і Decrypt. І відповідно два таких параметри, які дозволяють або передавати. Ви можете задати пароль безпосередньо в консолі, або ж використовувати пароль із файла. Ну, і я планував, що це в нас буде презентація більш така з прикладами. Відповідно, я тут дуже багато показую коду і хочу вам якби показати, як він використовується в даному випадку. Можна, в принципі, спробувати зробити там. І тут ми вводимо просто якийсь пароль, наприклад, тест. Так, не попав. Тест. Ну, якийсь будь-який параметр сюди поставимо. Тест 4. Коли ми зберігаємо його, то ми можемо побачити, що він буде в нас зашифрованому вигляді, і нам невідомо, який в нас тут. Можна подивитися його, можна передагувати, можна декрипнути. В розшифрованому вигляді. Так, що тут ще цікаво є? От можна взяти той самий файл, ну, пароль із файла. Тест. Скопіюю звідси, можна скопіювати. Ми зразу записуємо пароль в файл і зразу енкриптимо. Це в нас зашифровано в вигляді наш файл, відповідно, наш пароль в файлі. До речі, пароль повинен зберігатися окремо в кожному, ну, тобто окремий пароль в окремому файлі. Там, здається, з версії 2.10 намагалися ввести можливість зберігати кілька паролів в одному файлі, але там є issue з цим, відкритий issue в GitHub. Також, окрім того, що можна
шифрувати в даному випадку цілий файл, є можливість шифрувати окремо зміни, значення зміни. В даному випадку ми хочемо створити зміну mypassword і значення password, можна сказати так. І зашифруємо також тест, наприклад. Це значення просто можна копіювати собі нашу плейбуку. Давайте скопіюємо Ctrl-C. Ще якісь питання, можете відразу там задавати їх. Так, все, ми зберігли нашу зміну. Далі. Це я вам показую самий простий приклад того, як можна використовувати його. Тобто цього, в принципі, можливо, і буде достатньо вам. Але з версії Ansible version 2.4 вводиться ще такий параметр, можливість використання такого параметру, як Vault ID. Можна його використовувати за бажанням, можна не використовувати. Він дає нам можливість використовувати одночасно кілька секретів. Тобто ми можемо, наприклад, щоб в нас зашифрований файли чи зміни з кількома різними, маю на увазі, з кількома різними ключами, то відповідно можна передавати відразу кілька ключів, ну, паролів до цих, так би мовити, файли, він буде відразу їх декриптувати. Відповідно, Ansible намагається використати перший ключ, якщо він не підходить, він використовує наступний ключ. І також тут ще є можливість тегувати наші зміни там, чи файли. Це вводиться більше для нас, щоб ми розуміли, з яким ключом ми зашифрували той чи інший файл чи зміну. Але якщо ви подивитесь, що його можна, в принципі, створити з одним тегом, а шифрувати з іншим тегом. Тобто ця інформація лише більше для нас. Так, ну, в принципі, використання практично схоже до попереднього. Create, decrypt, лише вводиться параметр Vault ID. Так. Давайте далі. Далі. Ротація ключів. Ротація ключів є лише доступна для повністю зашифрованих файлів. Тобто ми можемо ввести Ansible Vault Rokey, вводимо відповідно, передаємо файл або відповідно промпт можна тут вказати, і це можна інтерактивно ввести пароль, і новий відповідно файл або промпт також з цього з консолі ввести свій пароль. А от з змінами тут ситуація інша. Тут насправді дещо складніше, тому що ми не можемо безпосередньо змінити ключ. Для цього нам доведеться
дану зміну розшифрувати, а потім її зашифрувати знову зміни. І це потрібно буде провести для кожної окремої зміни окремо. Наступний слайд показує, яким чином можна ж все ж таки подивитися ті дані. Як я говорив раніше, є така команда як view, можна подивитися, що знаходиться в зашифрованому файлі, або ж використати таку команду як lookup plugin unvault. Він доступний лише з нової версії Ansible 2.10. Ну, давайте спробуємо його використати. Так. А, до речі, це він тільки з файлом. Ну, можна ще один файл створити. Давайте створимо. Пробуємо його від... А. Експорт. Тест 1. Відповідно наш файл. Так, далі. Далі, якщо вам потрібно подивитися окрему зміну, таким чином, на жаль, не вдасться відкрити. Відповідно, можна використовувати дві такі команди або те, як описано в документації Ansible, через Ansible debug plugin. Так, давайте змінимо другу пароль для цього. Там у нас там зміни. А, my password. Тест. My password. I could not decrypt. Так, щось десь я пропустив. Ну, то я думаю, на цьому не будемо зупинятися. В принципі, це можливо розшифрувати таким чином, або ж використовувати додаткову утиліту, яка також дозволяє розшифровувати його зміну і показати його в консолі. Давайте далі. Для себе я виділив такі недоліки і переваги даного інструменту. Це те, що недолік в тому, що є деяка складність використання Vault ID. Рекей неможливий для змінних окремо, що потрібно розшифровувати і шифрувати наново окремо зміну окремо. І невеликі зміни, якщо ми шифруємо файл, то невеликі зміни файлу приводять до того, що в нас в коміті повністю змінюється. Але плюсами являється те, що взагалі ніяких коштів на зберігання даних секретів не потрібно, тому що ми зберігаємо їх в одному місці. Також є можливість, оскільки це нативний інструмент,
Відповідно, є хороша інтеграція з Ansible, і є можливість шифрувати повністю плейбук, якщо це вам потрібно. Рухаємося далі. Далі в нас такий інструмент, як Hashicorp Vault. Ну, давайте спробуємо його запустити, щоб ви розуміли, як він виглядає. В нього наразі в версії 1 з'явилася UI-ка. Я її запущу в режимі, в develop режимі, і storage backend буде in memory. Токен рутовий root. Так. Відповідно, в продакшені потрібно використовувати інший неротовий токен, окремо створений, але в даному випадку для тестування, я гадаю, нам вистачить цього. Це досить потужний інструмент, він має дуже багато можливостей якби аутентифікації. В даному випадку аутентифікація можлива як по APROL, по токенах, по AWS, GitHub аутентифікація, ну, дуже-дуже багато. Також є можливість зберігати Vault, це якби encryption програма для шифрування даних, і відповідно вона шифрує дані, і дані можуть зберігатися в зашифрованому вигляді, як в консолі, в файловій системі, і дуже багато різних бекендів для нього доступно. І є кілька движків для зберігання цих секретів. Це може бути AWS креди, якісь консул, K-value. Також є цікава можливість шифрувати дані транзитивно. Тобто, наприклад, коли ви зберігаєте якісь sensitive data і в базах, відповідно, можна їх шифрувати за допомогою Vault. Ну, це більш детально. От подивимося. Що у нас секрет? New engine, тобто можна подивитися, які доступні у нас зараз секрет engine. В мене насправді ця версія ще досить стара, 1.2, але якщо я не помиляюсь, там вже версія 1.5 з'явилася, там повинно бути набагато більше різних secret engine. Так. Наразі в нас тут жодного секрету немає, ну давайте спробуємо якийсь з них сюди додати. Такі є приклади презентації, як записувати, можливо, і як щитувати. Записувати в даному випадку я використовую API Vault і роблю це через URI модуль, а щитую за допомогою lookup plan. Також потрібно доставити додаткові Python модулі. Насправді можна використовувати інші плагіни, які не розробляються безпосередньо Ansible. Є силочку на ці плагіни додав в кінці презентації. Зможете подивитися. Так. Ось перша плейбука. Вона, можливо, чуть-чуть відрізняється, але не надто. Яка дозволяє просто записувати секрет у Vault. В даному випадку, коли запускається Vault в dev-режимі, то він має доступним вже, включеним лише один тип, це key-value version 2. Відповідно, будемо писати в цьому форматі наш секрет. Давайте спробуємо записати. Так. Playbook. Vault. І передамо йому Vault токен. Цей Vault токен у нас записується ось тут. Передаємо як через екстра зміни. Ну, відповідно, хост у нас localhost, і деякі дві зміни я додав, який storage і який шлях до цього секрету. Спробуємо запустити.
Ти знову, а, стоп, я не то, чи то. А, це read. Вибачаюся, read, write. Написали. Так, де нас. Повинно можна побачити, що в нас тут з'явився секрет. І відно, відповідно, секрет. My wall secret password. Можна його тут редагувати, як тут, якщо це в цьому є потреба. Можна так, редагувати через Ansible. Ну, давайте спробуємо також читати цей секрет. Ось наш секрет. Паспорт той, який ми записали сюди. Так. Окей. Ну, давайте далі по презентації підемо. Так. Плюси і мінуси, да, використання даного сховище для зберігання. В даному випадку єдиний мінус, який я бачу, це потрібні додаткові кошти на те, щоб встановити дану програму в себе десь на окремому сервері і потрібен використовувати якийсь бекенд. Ну, це може бути, наприклад, S3 bucket, чи, можливо, консул, якщо вам потрібно high availability. Але плюсів набагато, ну, досить багато. Це не залежить від якогось зовнішнього провайдера. Також є можливість версіонування ваших секретів. Досить гнучка можливість налаштування політик доступу до ваших секретів. Ну, відповідно, те, що я говорив, є велика кількість методів аутентифікації, є велика кількість бекендів, які можна використовувати, велика кількість движків для зберігання ваших секретів. Наступне сховище – це в нас AWS Parameter Store. Якщо ви використовуєте в даному випадку AWS, то я рекомендую, в принципі, спробувати даний інструмент. Можливо, ви використовуєте Azure, я думаю, що там також є схожий інструмент. В даному випадку давайте спробуємо також записати якісь дані в даний параметр Store і, відповідно, їх считати, щоб було більш наглядно. Так. Давайте. Запустимо скрипт мій. AWS. Yes, right. Ну, насправді він там відразу записує і відразу зчитує дані. Я записав три секрети і считав ієрархію, де ну, зараз я вам більш детальніше розкажу, в чому там нюанси є використання даних плагінів. І так. Перший з таких нюансів ви потрібно пам'ятати, що якщо ви считуєте зміну і її просто-напросто не існує, там даний параметр lookup plugin, маю на увазі, буде вертати вам пусту стрінгу. Відповідно, Jinja template її буде розцінювати як просто пуста стрінга і не буде показувати ніякої помилки. Просто у вас буде значення в даному випадку вашої спеціальної зміни пусте. Відповідно, є такий невеликий workaround, якщо так, я тут пропустив. Це в даному випадку фільтр, вибачаюсь. Добавити фільтр дефолт, який дозволить вам,
ця зміна пуста, він буде вертати значення, що така-то зміна undefined. Ну, можете придумати, спробувати якісь свої workaround. Далі нюанс те, що ви бачили тут, що я записав три зміни, але считав лише два параметри. Давайте глянемо на код, що в мене тут. В даному випадку я використав параметр bypassThrough і вибрав, щоб в мене считалось ієрархію D. Але якщо ми вказуємо bypass параметр true без ще додаткового параметра recursive true, то нам считується тільки перший рівень ієрархії. Якщо ми глянемо сюди, то в нас перші два секрети – це першого рівня ієрархії, а третій секрет – третього рівня ієрархії. Відповідно, щоб його считати, нам ще потрібно додати сюди такі параметри, як recursive true. І давайте спробуємо тепер считати. Відповідно, в даному випадку нас считало всі три. Про це також потрібно пам'ятати. І давайте ще глянемо, як це виглядає в нас в AWS. Так, перезавантажу. Також тут такий нюанс, що у Vault, якщо ми зберігаємо наші секрети, вони більш-менш схожі до тої ієрархії папок, яка є в операційних системах, тут ж більш вони йдуть окремо. Навіть якщо ви берете одну ту саму ієрархію, воно у вас відображається як окремим секретом. Також такий невеликий нюанс з роботи з параметром стора. Переваги і недоліки даного методу. Ну, перший, можливо, недолік або можливий плюс, я не знаю, це залежить від зовнішнього провайдера, в даному випадку від AWS. Далі модуль AWS параметр стора не підтримує advanced parameters. Ну, насправді вони вам не особливо потрібні, я думаю, там додатково вводиться можливість політики доступу до цих окремих секретів. І, здається, більший об'єм параметрів можна записати. Також модуль не підтримує AWS-теги і немає можливості дістати останню версію з нашої зміни. Та, до речі, не пам'ятаю, чи я згадував, тут є можливість, що наші секрети версіонуються, і, відповідно, ми можемо побачити попередні версії наших секретів. Те ж саме стосується у Вольту key value version 2. Version 1, здається, такої можливості немає, наскільки я пам'ятаю. Далі. Що ще? Відповідно, в основному можна сказати, що ніяких додаткових коштів на зберігання даних секретів AWS немає, наскільки я знаю. Єдине, можливо, якщо ви все-таки захочете використовувати advanced параметри, то там є невеликі кошти потрібно буде заплатити. І, можливо, якщо ви шифруєте, використовуєте параметр Secure String, то воно шифрується за допомогою KMS, можливо, там якісь кошти також потрібно буде заплатити, але не можу точно сказати. І також є можливість того перевіряти в даному випадку, хто записував ці параметри у нас параметри store. В даному випадку можна глянути. І ми бачимо, що в нас записував мій спеціальний юзер. Я створив SSS параметр store console user. Ну і в даному випадку використовується type. То можна, тут є три види типів даної зміни. Це Secure String, ну, рекомендовано її більше використовувати, це є String і String List. Наші зміни query 1, 2, 3, 4. Рухаємося далі.
І так, ми закінчили, в принципі, розглядати всі ці три параметри. Відповідно, ви можете вибрати будь-які інші. Я просто розглянув три найбільш такі можливі розповсюджені варіанти. Ви можете вибрати Vault. Я рекомендую його більше використовувати, якщо ви будете використовувати не тільки для зберігання, можливо, секретів, можливо, є можливість там, наприклад, чудовий інструмент, якщо ви хочете створити доступ до бази даних через Vault, то також це можна зробити, там ще можливо, куча плюшок в ньому є. Якщо ж ви використовуєте якийсь клауд-провайдер, то там в випадку є смисл використовувати його інструмент. Але для початку, в принципі, можна використовувати. В ньому, звісно, є свої нюанси, не надто зручні, як ці два інструменти, використовуючи RAW, то нам потрібно якось їх output, вихід, так би мовити, наших скриптів, ховати, власне, ці паролі. Для чого це потрібно? Тому що часто ми використовуємо наші запускаємо наші скрипти на якихось серверах. Це може, в даному випадку, це може бути, наприклад, запускаємо через Jenkins, це може бути Ansible Tower, і всі ці sensitive data будуть зберігатися в логах, що не відкритому plain text, що, зрозуміло, не дуже є добре. Відповідно, це є важливо, коли ми використовуємо, власне, детальний режим, verbose mode. Якщо ми його не використовуємо, то, в принципі, можна використовувати ці команди так, як вони є. Перше можливе вирішення даної проблеми. Як пише нам документація, ми можемо просто взяти і додати такий параметр, як no log true. Але що це нам дає? Це нам дає те, що навіть якщо у нас буде якась помилка, ми її просто-напросто не побачимо. Відповідно, це не дуже зручно використовувати такий підхід. Наступним досить простим і, в принципі, дієвим варіантом, який можна використовувати, в принципі, скрізь, це використання змінних середовища. В даному випадку ми передаємо наш пароль як зміна середовища, як ми бачимо, що на виході в даному випадку буде просто відображатися, що пароль – це як зміна середовища. Проте, якщо ми візьмемо детальний режим з вербості 3 і вище, то ми все одно отримаємо наш пароль в output. Це потрібно пам'ятати. Наступний варіант. Більш складний, але він дієвий, в принципі, для будь-якого режиму вербості, детального режиму. Це використання таких частин, як block, no log true і такого фільтру, як regex replace. Давайте вам я покажу більш його в дієвому способі. В мене тут є плейбучка. В даному випадку я підняв в Docker контейнері базу даних і, в принципі, просто додав кілька таблиць, щоб більш наглядно це побачити, як це відбувається. Відповідно, наш пароль – це DB-password, його потрібно передавати і витягується з бази даних, просто які там є таблиці в нашій тестовій базі. Добавив no log true, щоб цей весь output не було видно. Change bind false, відповідно, так як в нас немає ніяких змін, ми просто щитуємо. І, відповідно, якщо в нас дана плейбука сфелиться, наприклад, ми передамо неправильний пароль, то нам відобразиться, виконається цей степ. Something went wrong. Або якщо вам потрібно все-таки мати на аутпуті якийсь аутпут,
вихід того, що видала наша програма, то можна додати ще даний степ, дебаг, і можна контролювати, якщо це потрібно, рівень вербості, детальності, коли використовувати. В даному випадку я додав один. Давайте спробуємо запустити, що в нас вийде. Shell. DB password 1, 2, 3. Так, в першу чергу ми його... Так, found tables, тобто, як ми бачимо, no log true використалося, і тут ми в output нічого немає, ніяких наших секретів. Тут так же само немає ніяких секретів. А ось наш пароль за допомогою фільтра просто замінився на зірочки. Ще й плюс. Давайте спробуємо вказати неправильний пароль. Бачу, як спрацює в даному випадку. Fail. Та, воно зафейлилося, відповідно, у нас не дійшло до даного цього другого кроку. І на аутпуті ми бачимо, що щось сталося не так, і потрібно це щось робити з цим. В даному випадку ми бачимо, що access denied для такого-то юзера. Так, що у нас там далі? Да, ну, відповідно, четвертий варіант, якщо ви маєте бажання і вмієте працювати з, там, з Python чи з іншими мовами, можете просто-напросто написати свій особистий модуль, підключити його. По презентації, я думаю, це все. Є деякі ссылки на те, щоб... Що цікаво було почитати, це тому, для чого взагалі нам потрібно зберігати окремо наші секрети. Деякі модулі, деякі, там їх велика кількість, модуль від Terry Hall. І, відповідно, деяка документація, так би мовити, tip and tricks від Ansible, як зберігати, як користуватися Ansible Vault в реальному житті. Так, в принципі, це все по презентації. Якщо є якісь питання, задавайте. Оля, по параметр store маю питання по ОВС. Там я бачив, ти передавав secret key і, коротше, AWS access і secret key. Чи є можливість на інстанс, наприклад, якщо ми ганяємо з нього Ansible, є це два інстанс, повісити AWS IAM роль, щоб вона без цих креденшалів просто, ну, там в полісі прописати доступ. В теорії, я думаю, можливо, да. Але це не потрібно, ну, пробувати. Або передавати, там є можливість просто як змінами середовищем, те, як я, в принципі, тут показую. То в даному випадку я їх тут явно передаю, але, в принципі, можна навіть не передавати. Просто вказати зміни середовища. В принципі, я маю на увазі без цих креденшалів, знаєш, щоб... Я зрозумів, що ти маєш на увазі. В принципі, да, параметр store, я думаю, це можливо, але це потрібно спробувати протестувати. Я просто цього не тестую. Окей, да. Я в теорії, да, це можливо. Дякую.